самого початку стверджували, що немає складу злочину. Ми стверджували, що прем'єр-міністр в принципі, що б не робив прем'єр-міністр, він не може спричинити збитки ні «Укртрансгазу» як компанії, ні «Нафтогаз» як компанії. Не може. Тобто не можна придумати таку дію, якої прем'єр-міністр країни взяв би і «Нафтогазу» спричинив би збитки. Прокуратура придумала. Але придумати можна, а треба ж якось обґрунтовувати цю придуману позицію. От вони додумались обґрунтувати. Самі ж зібрали ці акти, тобто і ми не збирали їх. Вони самі зібрали ці акти і поклали в матеріали справи, які підтверджують, що збільшення ціни не було. А якщо збільшення ціни не було, то витрат не було збільшення. Якщо витрат збільшень не було, то і абстрактно ніякої шкоди не спричинено. Така проста ситуація.